9 жовтня на черговій сесії Краматорської міської ради депутат Валерій Власенко планує звернутися до інших депутатів міськради з проханням, аби ті підтримали його вимоги до президента України Володимира Зеленського, серед яких пояснення формули Штайнмаєра. Які це вимоги будуть? Припинити відвід військ, українських військ. Тому що ми знаходимося на українській землі, і відводити війська – це державна зрада. Хай пан Зеленський розшифрує формулу Штайнмаєра. Чи залишиться Донецька область в адміністративних кордонах, які вказані, будемо чи йому в ОРДЛО, чи ні? Оце головне питання. Нагадаю, вчора у Краматорську о 12-й провели народне відчині капітуляції. За словами його організатора Юрія Трембача, поблизу пам'ятника Шевченку зібралося 200 жителів міста. Кожен охочий міг висловити свої думки стосовно підписання формули. Працював відкритий мікрофон. Люди прийшли з плакатами та прапорами України. Мені готові погоджуватися. Перше. Український суверенітет не може бути обмежений особливим статусом якихось територій. Мы не можем согласиться, чтобы бывшие боевики и сотрудники оккупационных администраций были избраны либо назначены в органы государственной власти или местного самоуправления. Мы не можем согласиться с существованием региональных, негосударственных каких-то неформальных вооруженных формирований. Мы не можем согласиться с тем, чтобы эти формирования контролировали какие-то наши территории. І останній пункт – вибори любі на українських територіях можуть проходити при умові воєнного і адміністративного контролю над цими територіями, включаючи границю цих територій. Акцію капітуляції провели напередодні у Слов'янську. Півдні на площі Соборній зібралися півсотні містян, серед них ветерани АТО та військовослужбовці. Прийшли з плакатами «Ми не хочемо у сіру зону», «Золоте Петровське», «Наступному сірій зоні опиниться Слов'янськ» тощо. Люди виступали проти розведення військ на лінії розмежування. Місто наше було першим окуповано Гіркіним, і подальші події показали, що тільки українська армія може принести мир, принаймні мир на ту землю, де вона знаходиться. І жодної сірої зони, жодних здач позицій не має відбутися. Це українська земля. Тенденція, яка зараз є в Верховній Раді з їхніми гучними висловами, нібито забрати пільги, це все по краплині знищують нашу честь, гідність, єдність. Намагаються зробити так, нібито той подвиг, який зробили в свою чергу військовослужбовці, добровольці, волонтери, це звести на нівець.